На жодні компроміси з окупантами не піде. Політв'язню Едему Бекірову вони пропонують змінити запобіжний захід тримання під вартою на домашній арешт, але за однієї умови, якщо той визнає свою провину та зведе наклеп на голову Меджлісу Рефата Чубарова та віце-президента Всесвітнього конгресу кримських татар Ленура Ислямова. Адвокат Іслям Віліляєв сьогодні відвідав Бекірова в СІЗО і розповів, що слідчі неодноразово пропонували випустити важкохворого в'язня під домашній арешт. За це він має взяти на себе надумані обвинувачення, а саме перевезення, зберігання зброї та організація схованки з боєприпасами на території анексованого Криму. Позиція Едема Бекірова, попри важкий стан здоров'я, залишається незмінною. Ніякої співпраці з окупаційною владою. Моему отцу предлагают признать свою вину, дать показания против лидеров нашего народа взамен на домашний арест. Да, ему сейчас тяжело, да, он каждый день борется за свою жизнь, но он никогда не сознается в том, чего не совершал. Неделю назад я была в Лондоне, и в очередной раз я пыталась донести до мирового сообщества, что мой народ и мой отец находятся под репрессиями. Им было очень важно, конечно, услышать это от человека, кого лично коснулась эта беда. Категорически против, конечно, таких всяких моментов и предложений. Мы не согласны с этим. Естественно, вы понимаете, что значит предложить признать вину. Это же не просто так. Признаю вину, что ты в том, что ты не совершал. А есть же и другой вопрос. А кто тебе это заказал? Писать ходатайство. Что еще я могу делать? Я адвокат. Мне другого бумага. Все, для меня больше нет ничего. Важкохворий Едем Бекіров, нагадаю, знаходиться за ґратами вже майже півроку. Його окупаційні силовики затримали торік в грудні на в'їзді в анексований Крим. Едем Бекіров – інвалід першої групи. В нього хронічна вада серця, цукровий діабет та ампутована нога. Належної медичної допомоги в слідчому ізоляторі йому не надають. Стан в'язня щодня погіршується.